Контррозвідники обласного управління СБУ спільно зі слідчими Національної поліції та військовою прокуратурою Житомирського гарнізону викрили керівництво оборонного закладу оборонного заводу Житомирщини на махінаціях із державними коштами, що вплинуло на якість ремонту бронетехніки для українських збройних сил. За даними досудового слідства, матеріали для ремонту у межах оборонного виконання оборонного замовлення Міністерства оборони посадовці закупили у приватного підприємця із Києва. Киянин всуперед чинному законодавству не надав належний державний сертифікат якості свого товару. Разом з тим, за результатами проведеного хімічного дослідження, цей товар не відповідав передбаченим державним стандартам якості, а це, в свою чергу, впливає безпосередньо на якість та твердість зварювання бронеплит корпусів техніки для військовослужбовців. І, звісно, це, в свою чергу, також впливає на те, як ця бронетехніка може захистити життя, здоров'я екіпажу броньованої машини. У межах кримінального провадження було проведено ряд обшуків на потужностях державного підприємства, а також за місцем реєстрації фірми-постачальника неякісного товару вилучено матеріали, які можуть стати доказами у кримінальному провадженні. Досудове розслідування за частиною 3 статті 191 Кримінального кодексу України триває.